Вранці громадський транспорт вийшов на лінії, а ось в обід і тролейбуси, і маршрутки попрямували в депо. Тож місто знову залишилось без громадського транспорту. Наприклад, зараз болить коліно, дуже сильно болить коліно. Я би сіла зараз і проїхалася додому, а насправді можу йти, і мені це дуже не подобається. Це неправильно, це не для людей. Ходити на роботу, правда? Так. Ну, не знаю навіть, я не знаю, тому що на кожен день на таксі грошей немає, а, просто не знаю, поки що не знаю, взагалі в безвихідь. Якщо будуть діти в школі вчитися і студенти будуть, то як це робити? Дуже погано, звичайно. Це є комфорт жителів міста. Ну, якщо на ринку продуктовому ми не заражаємося, даруйте, то що, в тролейбусі заражаємося? Де, як прописано, да і все, а не так, що кожен робить. Около 11 часов поступили звонки от водителей о том, что их останавливает национальная полиция и собирается писать на них протоколы за работу в красной зоне. Вот. И приблизительно в 12 часов весь город, все автобусные перевозки были остановлены и все автобусы были в парках. Реакція людей не забарилася. Підприємці Калинівського ринку, водії автобусів та жителі міста прийшли за роз'ясненнями ситуації під управління патрульної поліції в Чернівецькій області. Всередину людей не пустили, тим часом в управлінні тривали переговори між поліцією, представниками місцевої влади, перевізниками та керівництвом Калинівського ринку. Перевіряли і справді уточняли, чи всі перевізники здійснюють свою діяльність у рамках забезпечення спеціальних перевезень. Про що, знову ж таки, ми щойно поспілкувалися, дійшли спільної думки в управлінні патрульної поліції цілодобово, а в нас працює в національній поліції цілодобово працює ситуаційний центр, у нас є представники, які погоджують усі необхідні документи для того, щоб можна було здійснювати таку діяльність, а саме надавати можливість добиратися до своїх робочих місць всім тим категоріям населення, тим службовцям, які повинні вчасно прибути і допомогти. Перевезення – це значить, що громадський транспорт у місті Чернівцях буде рухатися тільки по спецперевезеннях. Це є довідка з місця роботи, це є довідка підприємця, це є, скажімо так, учнівський квиток і таке інше. Тобто кожен має довідку, яка засвідчує особу. Пенсіонери? Спецперевезення. В режимі спецперевезень ми їздимо. Тобто пенсіонери не зможуть користуватися громадським транспортом, так? Ну, якщо вони мають посвідчення... Чому ж? Вони ж мають пенсійне посвідчення. Тож спецперевезення діятимуть за таких умов, як і попередні місяці. Пасажири тільки на сидячих місцях. Перевезення пасажирів проводиться тільки за наявності захисної маски, а до 10-ї ранку право скористатися громадським транспортом мають тільки ті, в кого є спецпроїзні та довідки з місця роботи. Після 10-ї ранку всі бажаючі за наявності вільних місць у транспорті. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.